Але, як ви знаєте, історія пішла зовсім іншим шляхом. Баланс в Counter-Strike 1.6 є прикладом добре зробленого балансу. Загалом відполіровані умови перемоги в режимі закладення бомби, економіка підлаштована під купівлю основного озброєння, структура основних мап добре розроблена, щоб геймплей не сильно переходив в руки однієї команди. Але не дивлячись на це, навіть з урахуванням довгих років розробки, баланс в оригінальному Counter-Strike проявляє себе просто жахливо, якщо ми говоримо про використання альтернативного озброєння. Мін Лі, основний розробник Counter-Strike, в останні декілька років став виходити на публіку доволі часто, даючи коментарі та інтерв'ю, відвідуючи різні заходи. І який же я подив міг відчути, коли в одному з інтерв'ю Мін Лі сказав, що найскладнішим елементом розробки гри було балансування зброї, і як йому під час розробки було складно дійти до правильного балансу. На мою думку, на думку багатьох гравців, та у принципі оцінюючи пікрейт зброї, можна сказати, що це об'єктивна реальність, з якою ми стикаємось, баланс зброї неправильний. До нього в результаті так і не дійшли. І проблеми з балансом зброї проявляються не у тому, що немає обмеження на кількість АВП. Проблема полягає у тому, що половина зброї в грі не має достатньо хороших характеристик, щоб їх купували. Можете самі спробувати пригадати, як часто ви бачили на міксах або пабліках використання пістолетів, окрім як Глока, Юспа або Desert Eagle. Спробуйте пригадати, як часто використовуються пістолети-кулемети, окрім як в окремих економічних випадках МП5 на міксах. Спробуйте пригадати ефективне використання хоча б одного з дробовиків, може кулемета. Важке завдання. Загалом, якщо не входити в деталі, то можна сказати, що проблеми з балансом зброї в оригінальній грі виникли через поганий геймдизайн, який не вдалося поправити за декілька років, поки Counter-Strike дійшов до версії 1.6. При цьому виходить парадоксальна ситуація, якщо порівнювати пікрейт альтернативної зброї в Counter-Strike Source, оскільки як там, попри копіювання більшості значень, чомусь використання альтернативної зброї є більш вигіднішим, ніж у оригінальній грі. Я особисто це пов'язую з особливостями масштабів. Gold Source, відповідно оригінальна гра, традиційно має у собі мапи з великими пустими просторами та малі розміри гравців. Відповідно, попадати стає складніше. SOS-версія натомість використовує компактні мапи, що забезпечують спрощення у перестрілках, і як наслідок вся зброя стає ефективнішою, а гравець починає бачити у дробовиках більше сенсу. Прикладом незастарілого елементу в геймдизайні гри можна назвати рішення у оформленні дробовиків. І так, на практиці вони залишаються такими, які не потрібно купувати в здоровому глузді, але чисто гіпотетично, якщо ви запускаєте користувацьку мапу з малими дистанціями, то дробовики можуть стати достатньо конкурентно спроможними за рахунок своєї ціни. Тим не менш, найбільшу небезпеку для їхнього пікрейда являє старий добрий Nighthawk, або ж в простонароді Desert Eagle. Desert Eagle навіть без урахування маленької ціни у $650 досі гарантовано при будь-яких умовах убиває в голову, що на великих дистанціях, що на маленьких. Дробовики не є застарілим елементом в геймдизайні, тому що, починаючи з Source, продовжуючи Global Offensive, їх відполірували краще. Говорячи про дробовики, можна зазначити єдину позитивну зміну в балансі, якщо взагалі доречно говорити про зміни в доповненні Condition Zero. Ця зміна – видалення другої анімації помпового дробовика, яка під час перестрілок у версії 1.6 могла приносити дискомфорт гравцю через перекриття половини екрана моделлю цього самого дробовика. Приємно мене на практичному тесті здивував автоматичний дробовик. При ціні у $3000 він показує на маленьких дистанціях ефективність на рівні М4А1 і дає більший простір для помилок. Виходить, що навіть існує сценарій, при якому вам вигідно його брати. Ви повинні грати за команду контртерористів, ви повинні бути упевнені, що будете грати лише на малих дистанціях і не здійснюватимете ретейк точок закладки бомби, а ще вам не вистачало $100, щоб купити М4А1. За команду терористів брати автоматичний дробовик немає сенсу, бо CV-47 або ж Калаш просто дешевше та являє собою найкращу зброю в грі, за виключенням снайперської гвинтівки в окремих випадках. Про це не згадується в першу чергу, коли мова йде про баланс зброї, але IDF Defender та Clarion 5.56, це Galil та FAMAS відповідно, є хорошими альтернативами для економії грошей. Clarion 5.56 в руках людини з добре розвинутим тактичним мисленням може стати справжньою машиною для вбивств, яка забезпечує свою ефективність за рахунок опції альтернативного вогню та толерантності до помилок. Я сам велику частину свого життя не вірив у силу Фамаса, але спочатку я подивився 10 років тому гайд від Remix Leo, як грати з цією зброєю, а потім через 5 років мене розніс модератор алюмської спільноти на дуелі, використовуючи лише Фамас.
Прилад нічного бачення та ліхтар, так званий Schmidt Machine Pistol, тобто ТМП, глушник для так званого KM45, тобто USPA, та глушник для M4A1 – це архаїчні елементи, що дійшли до фінальної версії гри. Їхнє використання мало би бути більш доцільнішим, якби гра мала в оригінальній збірці мапи, що містять темні місця. На найпопулярнішій мапі Dust 2 ми маємо деякі темні місця, але вони перестають бути темними, як тільки ви змінюєте гаму та яскравість у налаштування графіки на бажані. Чи варто казати, що чим далі ви йдете у серії ігор по технічному плану від Counter-Strike Condition Zero Deleted Scenes, тим більше зникає фактор освітлення. У Counter-Strike 2 взагалі завдяки специфіці обробки світла на рушії Source 2 відсутні темні місця, а вся мапа сама по собі світиться. А рішення насправді правильне з урахуванням неможливості реалізувати старі геймдизайнерські рішення, але я все одно не грав у CS2 і грати в нього не буду. Counter-Strike Condition Zero Deleted Scenes проявила себе як однокористувацька гра у цьому напрямі дуже очікувано. Вона додала стелс-місії. Чёртовы крысы, они продолжают шуметь! Також я можу підозрювати, що димові гранати в Counter-Strike 1.6 випускають дим, через який можна бачити у межах ідеї про те, що це не тактична невидима стіна, якою вона стала у версіях, починаючи з Source, а інструмент, що повинен був ускладнювати видимість. Ускладнювати, а не перекривати повністю. Малопомітна деталь, що є пов'язана з фактором видимості, це те, що зброя з глушниками не дає спалах. І як наче це дає перевагу у темну пору або у темних місцях. Але ми це не знаємо, бо Dust 2 знову набрав 146% на голосуванні за наступну мапу. Також я вважаю, що фактором, який вплинув на формування балансу зброї, є гучність пострілу. Одна з найкращих систем, що була інтегрована в оригінальний Counter-Strike, є кроки гравців та можливість пересуватися тихо за рахунок повільної ходьби. До цього закономірно можна було б додати ідею про те, що чим гучніше зброя, тим вона більше демаскує і повинна бути застосована у стрімкій атаці. Якщо зброя тиха, то ситуація протилежна. До моєї теорії добре додалась кореляція, яка визначає, що найкраща зброя в грі найгучніша, а найгірша найтихіша. До цього теж можна додати підказки Condition Zero, які уводили ремарку на гучність окремої зброї, натякаючи на демаскувальний ефект. Як ви знаєте, на практиці гравці взагалі не турбуються про гучність пострілів, тож я міг припустити, що це річ, яка негативно вплинула на баланс. За офіційними коментарями я звернувся безпосередньо до Міналі, проте він заперечив цю залежність. Схоже, я повинен вірити у гіпотезу, що ТМП була додана в гру просто щоб її ненавиділи. Тримайте менше приземлену гіпотезу. Прилад нічного бачення та кулемет були додані в гру, бо Джес Кліф, другий розробник оригінальної Counter-Strike, колись прочитав стародавнє пророцтво, що в його грі буде придуманий ігровий режим зомбі-плаг, але виконав він просто неякісно, за що Перун його покарав кримінальною справою за секс з 15-річною. Я придумав це 5 хвилин тому. Як заключення хочеться сказати, що баланс зброї в Counter-Strike у довгостроковій перспективі створив багато проблем для серії, оскільки як радикально переглянути його змогли лише у Global Offensive 12 років після релізу першої версії. Valve могли б зробити якісь зміни в балансі для Counter-Strike, щоб відсвяткувати 25-річчя, але така річниця вже пройшла, і Counter-Strike отримав лише низку непоганих оновлень, що були портовані як зміни під рушії від річниці першого Half-Life. Ось так люди майже 30 років тому ставлять випадкові числа для характеристик зброї, а ми досі у цьому порпаємось. Чи можна сказати, що в Counter-Strike 1.6 найгірший баланс у всій серії ігор? Схоже, ви не помічаєте слона в кімнаті. Counter-Strike Online, який вийшов у світовий ринок під назвою Counter-Strike Nexon Zombies, пізніше змінивши свою назву на Counter-Strike Nexon Studio, а потім змінивши на Counter-Strike Nexon, скопіював рішення балансу з оригінальної гри, а потім з роками оновлень додав багато pay-to-win зброї. Сенс грати у Nexon версію з'являється лише якщо вони додадуть касане-тето-гранату. Все одно воно стилістично не буде відрізнятися від іншого прояву смерті мистецтва. Гарріс Мод, як притулок концепції різних ігрових режимів на Source, досі не представив конкурентно спроможний режим, схожий у тактичному плані на Counter-Strike. Ground Control я не люблю, до того ж розробник його видалив. Про баланс зброї говорити не будемо. Чекаємо на Frontfire від мого знайомого. Коло апарату звукозапису був Ерік Максимець. Так, сьогодні ми поговорили про те, що Counter-Strike 2, або Global Offensive, кому як, не такий поганий. Ясно йшов диск Counter-Strike Condition Zero. Я вдячний всім, хто переживав за мою втрату.